У Бразилії затонув човен з пасажирами, є загиблі. На півночі Бразилії у вівторок, 22 серпня, на річці Шінгу затонув човен, що перевозив щонайменше 70 осіб. Як передає АП, під час аварії 25 осіб змогли врятуватися, щонайменше семеро загинули, десятки вважаються зниклими безвісти. Причини аварії невідомі. Судно вийшло в понеділок увечері з міста Сантарен і прямувало Віторію по річці Шінгу. Нагадаємо, що в липні біля острова Борнео в провінції Північний Калімантан, Індонезія, перекинувся швидкісний катер з пасажирами, в результаті загинули щонайменше 10 осіб. За матеріалами сайту news.com.